Прориви з тестуванням на ковід у Німеччині. Там з 1 березня перевіритися на вірус можна буде безкоштовно. Швидкі тести роздадуть аптекам та сімейним лікарям. Так країна взяла курс на якнайшвидший вихід із локдауну. Тетяна Логунова продовжить тему. Швидкий тест на ковід і тільки потім на роботу. Двічі на тиждень усі вихователі дитячих садків німецького міста Потсдам перевіряються на коронавірус. Негативний результат – перепустка на роботу, позитивний – квиток на карантин. Тести закуповує і розподіляє між закладами місцева влада, щоб у такий спосіб, не закриваючи дитсадки, вчасно переривати ланцюг зараження. Це дуже хороша ідея, адже наші вихователі працюють у тісному контакті з дітьми, коли малюк. Коли, наприклад, плачуть, їх треба взяти на руки, тече з носа – витерти. Щодня наші співробітники потрапляють у ситуації, коли є ризик зараження. Тому ми робимо все, аби захистити і дітей, і дорослих. Уже з березня швидко і безкоштовно перевіритися на коронавірус зможуть усі жителі Німеччини. Принаймні, це пообіцяв міністр охорони здоров'я країни. Зробити тест можна буде у свого сімейного лікаря або в аптеці, а результат повідомлять за 15 хвилин. Хочу одразу попередити. У перші дні можуть бути черги бажаючих перевіритися на ковід і дефіцит тестів. Це завжди так, коли є якась безкоштовна пропозиція. Але для нас ці черги будуть хорошим сигналом про те, що така ідея людям до вподоби. Пропонуватимуть тести різних виробників – маски з горла, носа та аналіз слини. Наразі спеціальна комісія розглядає понад 30 заявок. На ринок допустять найбільш ефективні. Важливо перевірити надійність тестів, чи справді вони настільки ефективні, як обіцяють виробники. І не слід забувати, жоден тест не дасть 100% гарантії. Тому й надалі ми закликаємо всіх дотримуватися правил безпеки. Німці сподіваються, що ці тести допоможуть країні швидше і безпечніше вийти з локдауну і дозволять поступово відкривати зачинені на карантин заклади. Тетяна Логунова, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».